Сміття у річку – не секрет, що закарпатський менталітет дозволяє людям викидати непотріб у водойми. Мовляв, діди-прадіди так робили, і ми будемо. Проте вже чимало краян задумовується про наслідки такої недбалості. А що можна зробити, якщо у нас люди такі? Ми не кидаємо. Я завжди в себе чищу. Погано, звичайно. Ну, культура має бути, відповідно, з маленького віку в сім'ї. Якщо її нема, то що можна говорити дорослим, які йдуть, швиряють і... Треба навіть деколи і дорослих вчити. В нас був урок по розсортовці сміття. Ми нам спочатку розповідали, показували презентацію, потім ми грали в ігри по розсортовках. І забруднення, тому що туди кидаються сміття і забруднюється річка. Варто додати, в Україні передбачена відповідальність за поводження з побутовими відходами у несанкціонованих місцях. В Україні діє відповідальність, яка пов'язана із поводження з побутовими відходами в невстановлених місцях. Перші органи місцевого самоврядування вони затверджують плани, схеми, встановлюють відповідно майданчик на території міста, села, селища, де можна такі побутові відходи скидати. І крім того, вони мають бути захист спеціальним відповідно екраном із під'їздом, щоб спецавтомобілі могли бути заїжджати. Дії пов'язані з тим, що скидають, скажімо, незаконні відходи в річки, в канави, внаслідок чого є відповідно паводки. Це здійснюється контроль органів місцевого самоврядування та національної поліції, може складати відповідні протоколи і притягати до адміністративної відповідальності. Проте штрафи не лякають. Люди роками продовжують засмічувати водойми. Як наслідок, сміттєві затори сприяють виникненню паводків. Так торік під час операції по розчистці побачили величезну кількість сміття у річках на Високогір'ї, яке потім течією понесло по руслам водойм у сусідню Угорщину, що вельми обурило угорського президента. Аби не ліквідовувати наслідки негоди, а попередити паводки, голова Закарпатської ОДА ініціював у 2021 році сформувати робочу групу, яка розробить стратегію ліквідації сміттєвих завалів у руслах річ на території краю. В неї увійшли в тому числі спеціалісти з басейнового управління річки Тиса, які зараз отримали завдання на розробку спеціальної карти, вивченню, розробку технічної документації, проєктно-кошторисної документації на всі завали, які у нас знаходяться на території Закарпатської області, на всіх річках. У нас за допомогою спеціальних технічних засобів буде зроблено аеро-, відео- і фотозйомку об'ємів цих завалів. На підставі цього буде зроблено аналіз, яку суму коштів нам потрібно для того, щоб їх ліквідувати, повністю розчистити всі ці завали. Вартість розчистки сміттєвого завалу з трьохповерхівку коштує приблизно 300 тисяч гривень. Аби ліквідувати усі затори на території краю, в обласному бюджеті грошей не вистачить. Тому після аналізу ситуації на річках краю буде визначена сума фінансування робіт. За додатковими коштами звертатимуться до уряду. Голова ОДА поставила завдання до середини кінця квітня 2021 року закінчити роботи по аналізу всіх сміттєвих заторів, які у нас є на річках, для того, щоб ми вже могли вийти на кінець весни на вже практичні роботи. Для того, щоб їх проводити, це досить об'ємна робота, тому що це відповідні тендери на розчистку, не так багато підприємств і установ відповідно робляться функції, тому що потрібні спеціальні технічні засоби. Окремим завданням робочої групи буде розробка технічного рішення попередження витоку сміття до Угорщини, на кшталт концепту, який функціонує у країнах-сусідках. До роботи будуть залучені також і громадські організації, причетні до екологічної безпеки та підприємства, що займаються утилізацією сміття. Адже у завалах не тільки деревина, а й пластик та інша вторинна сировина. Ініційовано питання головою обласної державної адміністрації щодо створення платформи, на якій у нас може бути побудований в 2021 році розпочато будівництво відповідної обосміттєсортувальних ліній, обосміттєсортувального заводу. Для цього поставлено завдання в 2021 році передбачити такі проекти в фонді регіонального розвитку, а також увійти в комунікацію з Мінекології для того, щоб визначити окремі додаткові джерела фінансування для розбудови таких сміттєвих заводів. Варто додати, робота як правова, так і технічно ускладнюється, якщо розчистка водойм проходитиме у заповідних зонах. Паралельно буде приділена увага просвітницькій роботі з молоддю. Тобто до вирішення сміттєвої проблеми підійдуть комплексно. Завдання – до кінця 2021 року ліквідувати усі сміттєві завали.